говорить Чернігів. 6:45. В ефірі обласне радіо «Сіверцентр». Передачі обласного радіо можна слухати не лише по проводах та в ефірі на частоті 69,47 МГц, а й на веб-сторінці Чернігівської облтелерадіокомпанії у рубриці «Онлайн-радіо», а також в FM-діапазоні 101,2 МГц у північних районах області. Ранок над Десною. Починай свій день разом з нами. Новий день кличе у чергову подорож інформаційним простором Чернігівщини. І ми вже готові разом з вами вирушити у неї. Тож, приєднуйтесь. З вами Андрій Хоружий. На календарі 10 березня.